повномасштабне війну, треба відсвяткувати такі свята, треба пам'ятати, треба знати і звертати на це увагу. Як реагують миколаївці на такі автопробіги? Дуже привітливо машуть руками, сигналять автомобілі, проїжджаючи. Всі зупиняються, пропускають колону. Це дуже, дуже на позитиві. Миколаїв підтримує, розумієте, військово-морські сили, Збройні сили України. Тому я вважаю, що це доцільне проведення цього заходу. Тим більш потрібно нагадати, не тільки військовим, що зараз День військово-морських сил, а й цивільним також. Населення може трошки заснуло в своїх діях і хочеться дуже, щоб більше уваги приділяли тому, тим справам, які роблять військові, і хочеться, щоб населення підтримувало військових. Відвага, відданість, мужність, честь – це не девіз, це риси військовослужбовців ВМС, які в перші дні стали показувати супроти ворогу. Так що бажаю всім найскорішої перемоги над ворогом і повернення до мирного життя. Я думаю, що містянам подобається, тому що сьогодні як нас, по-перше, на свято, а по-друге, хоча б на декілька хвилин відволіктись від тих подій, які зараз там, наприклад, там тривога або ще якісь певні моменти, що зараз під стадії війни наша Україна відстоює свої права та за незалежність.